Вітаю всіх, хто з нами на п'ятому. Відстежує події цієї неділі, 3 березня. Головне станом на 15 у часі новин. Українські діти – воєнні цілі Росії. Володимир Зеленський висловив співчуття рідним та близьким загиблих під час дронової атаки на Одесу. Цієї ночі загинули 10 людей, серед них діти. Марк, якому ще не виповнилося і 3 років, Єлизавета – 8 місяців і Тимофій – 4 місяці. Напередодні окупанти вдарили по місту ударними дронами. Один із них влучив у багатоповерхівку. Зруйнований цілий під'їзд. Ущент знищені 18 квартир. Вибух також пошкодив бойлерну, що була розташована поруч. Через це без тепла залишилися з десяток багатоквартирних будинків. Тепло і електрику у домівки вже повернули. Рятувальна операція на місці влучання триває. Сьогодні в Одесі та області день жалоби. 5 прильотів по житлових будинках у Херсоні. Росіяни продовжують тероризувати місто та область. Армія РФ кілька разів вдарила по корабельному району міста. Стріляли з тимчасово окупованого лівобережжя. Було щонайменше 5 прямих влучань у будинки. Пошкоджені квартири, дах, мафи. Чоловіка посікло уламками, від медичної допомоги він відмовився. По Дніпровському району поцілили з артилерії. Поранена жінка, вона в лікарні. Вночі окупанти вкрили вогнем село Понятівка. Загинув чоловік. Ще один загиблий у Станіславі. Там також пошкоджений приватний будинок та газогін. 2 поліцейських поранені внаслідок обстрілу у Сокорівки. Росіяни обстріляли село Петропавлівка на Харківщині. Поранений чоловік. Його ушпиталили. Про це повідомляють в ОВА. Зранку окупанти поцілили по Вовчанську, пошкодили навчальний заклад. За добу обстріляли понад 15 населених пунктів області. Вчора під ворожим обстрілом опинився Куп'янськ. Там був поранений чоловік і також зачепило автівку. В Липцях пошкоджені будинки, зруйновані об'єкти інфраструктури, будинок культури та селищна рада. Двоє жінок зазнали поранень внаслідок обстрілу Покровська. Окупанти вдарили по місту Іскандером. Про це повідомляє Донецька ОВА. Минулося без загиблих, проте є руйнування. Зачепило з десяток багатоповерхівок, приватні будинки, 2 заклади освіти, газову магістраль. На місці працюють екстрені служби. Опівночі Москолота запустила ракети по Мирнограду. 3 людей поранені, пошкоджені 17 багатоповерхівок, приватні домівки, крамниці, заклади освіти та банк. Директорка навчального закладу, 16 років. За 16 років 2 прильоти. 14 серпня так був перший прильот. Ось. Ну, ми так були, ну, як впевнені в тому, що нас відремонтують, реставрують наш заклад, і ми прийдемо після війни сюди навчати наших діточок. Ну, сьогодні я також подивилась, ще непогано. Вікна поміняємо, двері повставляємо, дошки, парти – це те, що можна придбати за гроші. А головне, що наші діти живі, здорові. Цієї ночі у Феодосії знищили нафтогін окупантів. Про це повідомляє партизанський рух АТЕШ. По нафтогону був приліт, наслідки ліквідовували до ранку. Телеграм-канал «Кримський вітер» повідомляв про вибухи. В Криму місцеві писали, що прилетіло біля нафтобази. На місці виїхали карети швидкої та пожежні машини. Налякані окупанти стверджували, що вибухи не вщухали понад годину. В російському Міноборони заявили про збиття 38 безпілотників та вкотре відзвітували про успішну роботу ППО. Фейерверки. Ой-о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 й
Ситуація під Авдіївкою стабілізується, втім у ворога є локальні успіхи. Про це в етері телемарафон розповів Дмитро Лиховій, речник Сил оборони Таврійського напрямку. За його словами, росіяни знизили інтенсивність бойових дій та авіаударів на Авдіївському напрямку, що є логічним наслідком сушкопаду, збиття ворожих бомбардувальників.
Що стосується конкретно Авдіївського напрямку, то за минулу добу наші захисники відбили 14 ворожих штурмів в районах населених пунктів Бердичі, Орлівка і Тоненьке, а також трохи далі Невельське Донецької області. При цьому, за тими даними, які є підтвердженими, в районі оцих трьох сіл, які найбільше всіх цікавлять, Бердичі, Орлівка та Тоненьке, оперативна обстановка стабілізується. Там наші сили стримують ворога в межах цих населених пунктів, тривають бойові дії, тривають бойові зіткнення, але немає підстав говорити, що ворог окупував або захопив ці населені пункти. В окупантів мінус спостережний комплекс «Муром-М». Про це повідомляє Держприкордонслужба. Прикордонники з побратимами 23-ї бригади НГУ «Хортиця» вразили ворожу ціль дронами «Камікадзе» на запорізькому напрямку. Російська армія поменшила ще на 1160 окупантів, про це інформує Генеральний штаб. Загальні втрати ворожого війська перевищують вже 416 тисяч. За минулу добу ЗСУ знищили 16 танків окупантів, 28 бойових броньованих машин перетворилися на металобрухт. Загарбники втратили 35 артилерійських систем. Повітряні сили України збили ще один винищувач-бомбардувальник Су-34. 14 безпілотників не долетіли до своїх цілей, і автопарк росіян поменшав на 65 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, а також у Москолоти мінус 3 одиниці спецтехніки. Російські окупанти можуть повернути до експлуатації раніше законсервовані літаки А-50, щоб відновити свої втрати в авіації. Раніше про таку ймовірність повідомляли у британській розвідці. Не виключають цього і у повітряних силах ЗСУ. Речник Юрій Ігнат в етері телемарафону додав, відновлення літаків є надто складним процесом, а тому замінити А-50 на старі не так-то й просто. До слова, за допомогою цих літаків ворог проводив радіолокаційну розвідку, дізнавався цінну інформацію щодо планування атак української авіації. Упродовж лютого повітряні сили України збили два розвідувальних літаки А-50 над Азовським морем. Їхнє знищення – унікальний випадок в історії воєн і сильний репутаційний удар по армії РФ. Це справді то досягнення, якого не було ніколи, тому що А-50 збили вперше фактично, потім другу таку машину на великій відстані і відтіснили їх подалі від лінії боєзіткнення, що зменшило спроможності А-50 навіть після першого збиття вже проводити радіолокаційну розвідку, дізнаватись цінну для ворога інформацію щодо планування подальших атак і атак української авіації, яку вони здійснюють щодня. Ну, але зрештою інформація, те, що вони будуть відновлювати, звісно, їм треба поновити втрачене, і вони будуть знімати зберігання, як це роблять із літаками, які вони втратили тактичної авіації, вони на їх місце прибувають нові з інших регіонів. Вампір вилітає на полювання. На запорізькому напрямку українські захисники користуються ударними літальними апаратами з назвою «Вампір». Працюють ці безпілотники переважно вночі. В темряві вони непомітні, проте смертельно небезпечні. І спричиняють паніку в окупантів. Керування такою технікою потребує і особливих навичок. За тренуваннями операторів ударних БПЛА спостерігав Денис Розенков. Всього кілька хвилин на розгортання та підготовку, і ударний БПЛА здіймається у повітря.
Пульт керування дроном у руках 25-річного Хасана. Із початком повномасштабного вторгнення хлопець опинився в окупації на тимчасово захопленій території Запорізької області. Після евакуації вже 9 місяців служить у підрозділі БПЛА. Каже, мотивація надає сил. Захистити своїх, в першу чергу, свою сім'ю, свою країну, відстояти її інтереси і територіальну цілісність. Хасан керує важким безпілотним літальним апаратом. Розповідає, після свого мирного аграрного фаху проходив спеціальну пілотну підготовку. Спочатку було важко, але потім втягнувся. Знаєте, мені здається, кожна професія по-своєму складна. Коли хочеш і прагнеш чогось, і ти знаєш, навіщо ти сюди прийшов, то все обов'язково получається, виходить. Цей підрозділ БПЛА 108-ї бригади тероборони спеціалізується на роботі з коптером із назвою «Вампір». Це вітчизняний багатоцільовий ударний безпілотник. Його вага близько 30 кілограмів. Ще 15 цей птах може нести бойового заряду. Ось велика стропа і сервопривід. Зафіксувалось і сюди кріпиться потім міна. Так, коли нажимається скид, воно автоматично відкривається і міна виходить. У роботі наші хлопці використовують різні боєприпаси. 82-ї міни, ТМ-62 протитанкова міна. Зараз хочемо спробувати 120-ту міну. Сьогоднішній політ «Вампіра» тренувальний. Загалом цей хижак полює на ворога переважно вночі, обладнаний тепловізором. У пітьмі дрон непомітний і тому смертельно небезпечний. Викликає справжній жах у супротивника. За спритність та влучність росіяни навіть називають його «бабою Ягою». Коли, як вони говорять, «баба Яга», то там не сплять все. Це можна судити і за радіоперехоплень. То там зразу все збуджується, вся полоса. Такі літальні апарати під керуванням бійців підрозділу безпілотників 108-ї бригади тероборони вже добре зарекомендували себе на сході країни. Зараз хлопці працюють на запорізькому напрямку. Розповідають, з боку росіян йде серйозна протидронна радіоелектронна боротьба. Але попри складнощі продовжують нищити окупантів. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запорізька область, 5 канал. Усі 6 напрямків на кордоні із Польщею заблоковані. У чергах стоять 2400 вантажівок. Про це в етері єдиного марафону повідомив речник ДПСУ Андрій Демченко. Найскладніша ситуація у пунктах Краківець та Ягодин. Фермери блокують проїзд тільки вантажівкам. Легкові автомобілі та автобуси можуть проїхати. Аграрії вимагають, зокрема, заборонити імпорт української агропродукції через надмірну конкуренцію. Блокування руху для вантажних транспортних засобів воно продовжується польськими фермерами. Це, нагадаю, 6 напрямків, 4 по напрямку Львівської області і 2 пункти пропуску по напрямку Волинської області. Станом на ранок сьогодні, сукупно в чергах на всіх цих 6 напрямках на території Польщі, в бік України очікували на можливість проїзду понад 2400 вантажних транспортних засобів. Найбільшу чергу ми фіксуємо по напрямку пункту пропуску Краківець та по напрямку пункту пропуску Ягоди. Знову зібратися за столом переговорів. Президент Туреччини пропонує Україні та РФ відновити мирні перемоги у Стамбулі. Реджеп Ердоган готовий виступити посередником у цьому процесі. Про це він заявив у своєму відеозверненні до учасників саміту «Україна – Південно-Східна Європа». Ердоган каже про відновлення зернової угоди та про мирний план Володимира Зеленського, мовляв, потрібно закінчувати війну та відбудовувати Україну. Чому Ердоган нині знову заговорив про переговори, розбиралася Марта Шикула. Перші переговори між Україною та Росією під час повномасштабної війни тривали 5 годин. Представники обох сторін зустрілися на білоруському кордоні 28 лютого. В розпал повномасштабної війни. Жодного рішення тоді не ухвалили. Лише визначили пріоритетні питання – військове, гуманітарне та врегулювання конфлікту. Через декілька днів делегації зустрілися знову і домовилися лише про формати гуманітарних коридорів для виходу цивільних із зони бойових дій.
У березні українсько-російські зустрічі продовжилися у Стамбулі, але покласти край бойовим діям не вийшло. Україна просила вивести війська на кордони 23 лютого 2022-го, виплату репарацій за завдану шкоду під час бойових дій, видати осіб, причетних до злочинів проти українців, та гарантії безпеки у разі відмови у вступі до НАТО. Тим часом запити Росії були абсурдними. Проєкт такої «мирної» в лапках угоди часів квітня 2022-го оприлюднило авторитетне американське видання The Wall Street Journal. Кремль планував перетворити Україну на постійно нейтральну державу, яка не бере участі у військових блоках, заборонити відновлювати збройні сили за підтримки Заходу і залишити Крим під фактичним контролем Росії. Питання про окуповані частини Донецької та Луганської областей не було внесено до проєкту. Як пишуть аналітики видання, це мали б говорити Путін та Зеленський під час особистих переговорів, яких так хотів Кремль, але яких не сталося. Бо Росія дедалі жорстокіше тероризувала Україну та мирне населення обстрілами, наступами та окупацією. Як Дніпро круче. Нові переговори були влітку 22-го. Тоді за посередництва Ердогана домовилися про експорт українського зерна Чорним морем. Але росіяни одразу після цього обстріляли Одеський порт і далі продовжували свій терор. Через рік Кремль вийшов із зернової угоди. Нині на тлі загострення на фронті та наступу сил супротивника у ЗМІ знову почали з'являтися дискусії про потенційні переговори. Навіть майданчик для них з'явився. Знову зібратися за столом Україні та Росії пропонує президент Туреччини. Незважаючи на те, що ми вступили в третій рік війни, і незважаючи на всі наші зусилля, не було досягнуто достатнього прогресу на шляху до встановлення миру. Я залишаюся прихильником того, що дипломатії та діалогу необхідно дати шанс закінчити війну справедливим і довготривалим миром. Про українсько-російські перемовини Ердоган натякає не вперше, але аналітики певні, що це лише геополітичні амбіції президента Туреччини і не більше, бо нині передумов для зустрічі обох сторін немає. Він відпрацьовує власну політику. Ердоган в цьому плані максимально егоїст. Це все створюється на фоні розмов про те, що нібито Саудівська Аравія хотіла влаштувати переговори України і РФ, ну, за рахунок візиту Зеленського, візиту Володі на спікеру Госдуми. Паралельно у нас, звісно, китайці обострилися. Чому так створилося? Тому що Росія не зважаючи на свій тиск на фронті, не може досягти реально великих результатів, а Захід не може надати Україні ту допомогу, яка Україні потрібна. І за рахунок цього всі ті, хто хотів бути посередниками, зараз використовують свій шанс, нагадують про себе і кажуть про те, що так, прямо зараз нам треба розмовляти, прямо зараз потрібні переговори. Раніше Ердоган робив заяви щодо війни між Ізраїлем та Хамасом, але це питання для нього відійшло на другий план, а в Україні далі гарячіше. Відновлення мирних переговорів – єдиний шлях зміцнити Туреччині її посередницьку роль та капіталізуватися на ній у світі, кажуть експерти. Право Туреччини вважатися не тільки регіональним, але й подекуди таким глобальним гравцем, глобальним лідером. І питання, звичайно, російсько-української війни, воно дуже вигідне, дуже зручне в цьому контексті. Чому? Тому що ця тема, яка хвилює весь світ, ну, без перебільшення. Ердоган любить популярність певною мірою, да, там на шпальтах і всіх газет. І, в принципі, претендувати на якусь додаткову роль в регулюванні цієї ситуації в майбутньому. У нього хороші відносини, принаймні кращі, ніж у багатьох інших. З Путіним, у нього є контакт з Зеленським. Будь-якого роду такі контакти, вони, звичайно, передбачають серйозні там профіти для сторони, яка приймає в обидві сторони, тому що в пакеті там ухвалюється ціла низка різних домовленостей і так далі. Це було видно по зерновому коридору, економічні, геополітичні вигоди, тому що навіть, знаєте, тут конфлікт такого масштабу, наймасштабніший в світі, та сторона, яка змогла би примирити, ну, тобто, повторюсь, тут навіть будуть не тільки певні вигоди з контакту з Україною, з Росією, але з іншими гравцями, західними, які, звичайно, якщо б Туреччина змогла організувати такі переговори, звичайно, могли би йти на зустріч Туреччині в інших багатьох питаннях, які є по інших напрямках в геополітиці. Чи причетний до заяви Ердогана Путін і чи не є вона сигналом від президента РФ, навряд чи, кажуть експерти. Бо Путін не раз наголошував, що він не визнає суб'єктність України, а її долю мають вирішувати Росія та США. Але провідні світові ЗМІ писали, що Кремлю вигідна передишка, тому Путін навіть надсилав сигнали Заходу, мовляв, окуповане залишаю собі і зупиняємо бойові дії. Це він дочекався певної геополітичної конструкції, коли ми сказали, ми вже проаналізували, що він виграє.
що терези схилилися в його бік. Угу. Він розглядає це як вікно можливостей, щоб посадити, змусити Захід посадити його, чи спробувати посадити його, або через Захід посадити Україну в перемовини. Це вікно можливостей для нього. І він підсовує, от ось приїде представник Китаю, а ось вам, будь ласка, Туреччина площадка. Вибирайте, яку площадку, на якій ви підпишете капітуляцію. Росія сьогодні прагне все-таки скасування санкцій, які тиснуть на неї. Вони не є настільки ефективними для того, щоб знекровити Росію повністю, щоб вона не фінансувала війну. Але російським олігархам чим далі, тим складніше утримувати свої статки за кордоном. Європейський Союз сьогодні вже ухвалює рішення про конфіскацію заморожених активів російських олігархів і державних російських коштів у Європі. А це доволі величезні цифри. І така політика буде продовжуватися надалі до того часу, допоки не припиниться війна. Але умови припинення її, які висуває сьогодні Росія до нас, вони є неприйнятними. Помічник Путіна Володимир Мединський в коментарі одному з пропагандистських ЗМІ заявив, що готовий поїхати на переговори з представниками України, якщо отримає відповідне доручення. Натомість президент України Володимир Зеленський вважає, що переговори з окупантами неможливі, бо закінчувати війну Путін не має наміру. Натомість питання України обговорюватимуть на глобальному саміті миру. Це міжнародна зустріч лідерів країн, яку планує організувати Україна навесні цього року. Київ подасть власну формулу миру. Серед пропозицій України – звільнення всіх заручників, відновлення територіальної цілісності, виведення російських військ та припинення бойових дій. Потім країни підготують відповідний документ. А далі ще його має схвалити Росія, яку теж доведеться посадити за стіл перемов. Марта Шикула, «5 канал». Опозиція дотиснула. Сербія проведе повторні місцеві вибори. Про це оголосив виконувач обов'язків мера Білграду Олександр Сапіч. У грудні торік на муніципальних виборах столиці перемогла сербська прогресивна партія. Утім, їхній тріумф затьмарили звинувачення у фальсифікації голосів. Так, партія «Сербія проти насильства» не погодилася з результатами та очолила мітинг, на якому були тисячі невдоволених сербів. Закидали владі, що їхні голоси вкрали, а партія президента намалювала собі перемогу. Однак тепер Сапич не пов'язує повторні вибори із торішніми подіями, хоча опозиція назвала їх власною перемогою. Дату повторного голосування мають призначити протягом 30 днів. Нагадаю, що всі матеріали наших кореспондентів ви завжди можете переглянути на Ютубі 5 каналу. Там також наші розмовні студії, авторські проєкти. Заходьте, коментуйте. Не забувайте про вподобайки і обов'язково підпишіться. Коронавірус досі існує. Попри те, що увага українців змістилася на іншу серйозну загрозу життю, COVID-19 продовжує атакувати людей. Перший випадок зараження в Україні діагностували рівно 4 роки тому, 3 березня 2020-го. Відтоді, зокрема, на 5-му каналі вийшли сотні матеріалів про боротьбу з коронавірусом, вакцинацію, карантинні обмеження і роботу медиків. Мій колега Юрій Пугач вирішив цього дня, так би мовити, підняти архіви і нагадати, як країна долала ковід. А що він запитав в українців, що вони пам'ятають про недугу і чи пам'ятають про неї взагалі? Коронавірус повернувся. Бабах! Що, старалися? Це ж було вже. Вийди отсюда, розбійники. Насправді він нікуди і не йшов, щоб йому повертатися. Досі лютує у світі, а в Україні не всі вже навіть можуть згадати, як називається ця хвороба. Що таке SARS-CoV-2? Клас, я піду. Чому? Не пам'ятаю. Перший раз чую. Перше чуєте? Так. SARS-CoV-2. Ні. Не знаєте? Ні. Ні. Не знаєте. Ну гаразд, це було запитання, як то кажуть, із зірочкою. Бо офіційна назва цього вірусу справді не з легких. Хоча на початку пандемії його тільки так і називали. Нині ж в українців при згадці SARS-CoV-2 – ступор. Але «П'ятий канал» завжди був на боці українців. Даємо підказку. Добре, ще одна підказка. Що об'єднує такі власні назви, як «Альфа», «Гамма», «Бета», «Дельта», «Кракен», «Омікрон»? Алгебра. Алгебра. Дуже цікавий варіант. А,
Боже, коронавірус. Так, все правильно, коронавірус. А, ну омікрон – це хвороба. А, все вірус? Інше теж, насправді. А точніше, назви штамів одного і того ж вірусу. І в них легко можна заплутатися, бо підступний ковід швидко мутував. У мене щось з пам'яті, бо я прям взагалі такого не пам'ятаю. Ви до ковід хворіли? А, так, але тільки минулого травня. Кажуть, проблеми з пам'яттю – це один з наслідків. Так, так, цілком може бути. А от те, що неможливо забути, це нові Санжари. І там було не до сміху. Нагадаю, до медцентру «Нові Санжари», що в одноіменному селищі на Полтавщині у лютому 20-го евакуювали з китайського Уханю 45 українців та ще майже три десятки іноземців. Місцеві чекали на них і радо зустріли протестами, сутичками і камінням. На той момент люди не лише в Україні, а й в усьому світі боялися коронавірусу як вогню. Й історії з дискримінацією на ґрунті захворювання вистачає чи не в кожного українця. Виганяли з пар, з лекцій, за те, що ти не одягав маску. Мене вигнали з клініки. За що? Ну, за те, що в мене була там температура трошки, і вони там злякалися, тоді тільки почався цей, вони навіть не знали, як з цим боротися. Скаргу також писав. І це в медичній клініці. Супер. Да. Нині ця хвороба такої бурхливої реакції вже не викликає. А от що заслуговує окремої уваги у цьому матеріалі, це те, як реагували на ковід і вакцинацію деякі відомі українці. А надто парламентарі, які б мали задавати українцям правильні або, бодай, раціональні тренди. Нардепка віднині вже забороненої в Україні партії ОПЗЖ Наталія Королевська захищалася від вірусу, увага, антиковідними брошками. Так, вам не почулося. Сотні років розвитку доказової медицини привели нас до цього. Ви дуже правильно сказали, що ми всі сьогодні являємося зрителями. Присутність Королевської та її брошки у залі під куполом не вберегла від ковіду нардепа Сергія Шахова. Він чи не найбільше заявляв з трибуни, що коронавірусу буцімто не існує, а у результаті став першим нардепом, в якого діагностували цю хворобу. Варто зазначити, що за день до цього Шахов був гостем студії на П'ятому каналі. Жодних збігів, просто факт. Бо на П'ятому настільки дбають про здоров'я, що нині ви дивитеся матеріал першого в Україні вакцинованого від ковіду журналіста. Надлишковою дозою прищепили нашого кореспондента Юрія Пугача. І відразу скажу, що з ним все гаразд. Про те, що зі щепленнями від ковіду все гаразд, на П'ятому мало не щодня виходили дедалі нові матеріали. Та мало хто знає, що аби самим не наражатися на небезпеку, журналістам доводилося їздити на зйомки в ось такому обмундируванні. Нині журналістка П'ятого Марта Шикула згадує про ті зйомки і дрес-код на них з усмішкою. Вона, до речі, досі навіщось зберігає той самий костюм. Але хоч як, і ми журналісти, і медики, і топ-чиновники не розповідали про плюси вакцинації, її в Україні спіткала тяжка доля. Чи не щодня з глибин людської фантазії виринали чимраз нові міфи? Подекуди досить неочікувані. Від проблем зі здоров'ям до випромінювання мережі 5G. Тож далі пропоную до вашої уваги найкращі перли, які ми на П'ятому збирали роками. І реакцію лікаря-імунолога на цю народну творчість. Всякі болячки, чхочка, кашель. Інколи може піднятися температура, або людина паралельно застудилася з переляку. Виявилося, що голова болить у сина та інших однокласників, коли вони сидять поряд із вчителькою. Підозрюю, що причина головного болю у дітей – вакцинована вчителька. Телевізор один раз показує. Одна зробила укол, і отак живіт чорне, п'ятно таке, чорне. Це вже трупне п'ятно. Магнітик простає, кажуть. Кажуть уже. Серйозно? Да, що там вже. Ну, така історія. Звісно, жодних чіпів ніхто нікому не вживлює, і нічого до місця уколу не магнітиться. Цей міф ми перевіряли на собі. Повторювати не радимо. А от що відчули на собі точно всі українці – це ковідні обмеження. Чимало з них були хоч і неприємними, та все ж виправданими. Потрапити до громадського транспорту можна було тільки на половину сидячих місць. Інколи доходило і до бійок. А інколи до мовчазних протестів. В масках ходити по вулиці. От це прям дивно було. У деяких обмеженнях логіки не бачили навіть лікарі. Зокрема, у забороні продажу в супермаркетах непродовольчих товарів, як от шкарпетки чи канцелярія. Можливо, сенс є, я його, на жаль,
Не можу зрозуміти. На мій погляд, звичайно, якщо людині доведеться відвідати декілька магазинів, то навпаки кількість контактів її буде зростати і, відповідно, буде зростати і вірогідність інфікування. Зросла тоді і кількість порушників, які навіть отримали терміни за ґратами. Йдеться про ділків, що підробляли ковід-сертифікати. От ми бачимо тут одразу 500, як я говорив. От номер, все удобно, різні номера. А давай спробуємо позвонити, що нам там скажуть? Так, да, без проблем. Алло, добрый день. Я бы хотел бы сертификат купить. У вас есть такая возможность на вакцину? Я бы, наверное, все-таки вакцинировался лично для себя, чтобы быть уверенным, что все будет хорошо. Попри гучні мітинги антивакцинаторів, міфи й плітки довкола щеплень і не завжди дієві обмеження, ситуацію із захворюваністю на ковід в Україні таки вдалося взяти під контроль. За останньою офіційною статистикою від Мінохорони здоров'я, станом на початок березня 2024-го, за 4 роки, що ковід блукає Україною, захворіло на нього 13,5% від загального населення країни, а одужали 98% хворих. Що зараз відбувається з ковідом в Україні, знаєте? Гадки немає. Ну, ковід перелякався, мені здається. Він тепер десь там. 2 роки тому злякався і зник. На заміну смертоносному вірусу в Україну прийшли росіяни зі зброєю. Звісно, під постійним прицілом скаженого сусіда ковідні обмеження відходять навіть не на другий план, а набагато далі. В умовах воєнного стану було б відверто дивно, якби без маски не пускали до укриття, а без ковід-сертифікату – до війська. Та все ж у наших реаліях на додачу до власного здоров'я потрібно піклуватися бодай донатом і про здоров'я військових – тих, хто нині бореться за наше право на життя. Тож міцного нам здоров'я, потужних антитіл та їхніх побратимів, і все буде Україна. Юрій Пугач, Орест Пона, П'ятий канал. Отакий невеличкий екскурс в недалеке, хоча насправді таке далеке минуле. Далі повертаємось до нинішніх реалій. Події цієї неділі відстежуємо і далі. Про них вже в наступних випусках «Часу новин». Ну, а традиційно у неділю ми згадуємо події цілого тижня, що минає. Тож хронологія всіх подій вже далі в етері п'ятого.